Сьогодні відбулася нарада під головуванням прем'єр-міністра нашої держави. Вона була присвячена саме ліквідації наслідків надзвичайної події в 5 областях нашої держави. На нараді були присутні відповідні міністри, керівники обласних військових адміністрацій, керівники територіальних громад. І ми обговорювали нагальні проблеми планування і виконання наших робіт. Ми обговорювали питання надання технічних можливостей для ліквідації катастрофи, питання води, енергопостачання, газопостачання, відшкодування втрат наших громадян, евакуація, всі ці питання і багато інших, які сьогодні обговорювались і відбулись відповідні заслуховування. На даний момент штаб працює в звичному режимі, нон-стоп, цілодобово, і все, що планується, все виконується по чіткій програмі. В той же час можу сказати, що ми коригуємо наші плани і коригуємо нашу роботу у зв'язку з тим, що дуже багато невідомих в великій задачі ліквідації надзвичайної події. В першу чергу це стосується поетапного осушення артезіанських свердловин. Це стосується відходу води з водосховища і, відповідно, наші угіддя не мають достатньої кількості вологи для зрошування. Ми говоримо про також санітарну і епідеміологічну ситуацію в підтоплених регіонах через те, що йде з одної сторони мор риби, з іншого боку продукти, які гниють, які опустилися і перебували тривалий час на дні водосховища. Тому таких питань дуже багато. Ми контролюємо постійно якість води, беремо кожні 2 години забори води, проводимо лабораторні дослідження для того, щоб не допустити кишкових хвороб, не допустити попадання в цю воду або в бутильовану, або ту воду, яка знаходиться в відповідних цистернах і доставляється нашим громадянам, не допустити збудників, які потім приведуть до більш тяжких і трагічних наслідків. Тому робота триває комплексна. Велика команда штабу Херсонської області, велика команда штабу Кабінету міністрів працює постійно в регіонах. Вчора ми відвідали Дніпропетровську область і відповідні територіальні громади. Сьогодні ми працюємо в територіальних громадах Херсонської та Миколаївської областей. Ми маємо знати і бачити на свої очі всі проблеми, які є у наших громадян, у територіальних громад. Для того, щоб зробити все можливе, найкоротші терміни повернути наші регіони і наших громадян до нормального життя. Ми не здаємося, ми працюємо, ми воюємо на всіх фронтах і ми переможемо.